Ось так весело і завзято діти разом з батьками провели вечір в ігропарку «Колоріто». Тут проходило яскраве паперове шоу, яке подарувало море емоцій, море позитиву і море паперу, в якому купалися як в морі, або як в заметах, обкидаючись сніжками, а потім влаштувавши справжнісінький показ мод. Хорошо, вообще понравилось. Мы вообще приехали из Киева, буквально вот только зашли сюда, у ребенка день рождения, и удачно попали. Ну, неплохо, весело, детям хорошо. Я себя чувствую здесь великолепно, я как будто в детство вернулась. С ребенком прыгаем, бегаем, танцуем, очень весело. Спасибо за праздник. Сміх, веселий настрій і запальні танці на паперовому шоу в ігропарку «Колоріто». Це незвичайна інтерактивна шоу-програма, яка перетворить звичайний вихідний день на справжнє свято для всієї родини.